Колеги, в нас зараз буде дискусійна панель якраз з двома HR-ками, представницями компаній, в яких ця практика вже застосовується. Якщо б ми були офлайн, я б запросила двох учасниць на сцену, але тут технічно цього зробити не можна, тому я проанонсую двох учасниць, але ну, Zoom дозволяє, щоб ви бачили тільки ту людину, яка буде говорити, але я прошу, щоб ну, з мікрофонами були і Наталія, і Вікторія. Тому я почну з Наталії. Наталія Тіряхіна, HRD, Kernel компанії, це найпотужніша агрокомпанія українська з дуже потужною репутацією. Наталія в Kernel відповідає за управління персоналом, кадрову стратегію в галузі управління людськими ресурсами, забезпечення максимально ефективної роботи співробітників і відповідність кадрової політики стратегічним цілям компанії. І вже тривалий час, ну, як мінімум, я, Наталя, бачила ваше YouTube-інтерв'ю 9 місяців тому про ваші програми повернення ветеранів. Тобто, у вас же це, ну, триває дуже давно, і я знаю, що практики напрацьовані системно. Я тоді зараз ще Вікторію проанонсую, і ми почнемо розмову разом про ваш досвід, можливо, ваш фідбек на дослідження. Ви теж давали свої відповіді, але тільки хочу сказати про Наталію, що Наталія ще й коуч професійний також. І я хочу Так, подякувати. дякую. Було Наталія цікаво була якраз. перша, з ким я оговорювала участь в нашій конференції з HR-ів. І знаєте, коли ти з першою людиною розмовляєш, це від цього відгуку ну, часто залежить, ти, ну, як от, туди ти потрапив чи не туди? Наталя, так, на дослідження погоджуюсь, виступати погоджуюсь. І в цьому було стільки підтримки, що я для себе зрозуміла, що так, ми рухаємось в правильному напрямку. І ми Точно. ж якраз проговорили тоді з вами, Ірина, щоб цю програму розкласти саме про по компетенціям. І дуже дякую Тетяні, що вона так це майстерно зібрала і по компетенціям розклала. І в цьому так точно є майбутнє, тому що те, що ну, всі говорять з точки зору там програм адаптації, реінтеграції чи повернення, яке слово використовувати, що немає шляху. І коучинговий підхід через компетенції може стати такою опорою яскравою, щоб цей підхід вибудовувати не просто таким ну, чисто практичним чи інтуїтивним методом, а спираючись на методологію. Тому це може започатковувати такий інший підхід до цих програм. Тому це дуже сильно, дуже професійно і може ставати якраз опорою для HR-ів і плюс залучати в це професійних коучів. В ці проекти, тому от саме так дивитися на повернення ветеранів, це дуже дуже потужно, і це в цілому може розширювати і допомагати бізнесу впроваджувати коучинг в організації, тому що не так просто це робити в бізнесі, тому що це такий все-таки дуже такий філігранний інструмент, який не так просто розповсюдити, а через ці програми це можна зробити більш масовим і вживаним. Клас. Дякую, Наталя. Я ще запрошую сюди, на сцену нашу віртуальну, Вікторію Поліновську. І хочу сказати, коли я шукала спікерів для цієї дискусії, одразу кілька людей мені сказали, ну, Starlight це дуже потужно все налаштовано. Тому, Вікторія, теж дякую за те, що готова приєднатись до нас, поділитись досвідом HR-бізнес-партнерка та керівниця ветеранської програми Starlight Media. Вікторія Поліновська теж з нами. Вікторія, я пропоную зараз, Вікторія, включить мікрофони, ми її побачимо, щоб і Наталія, і Вікторія були з включеними мікрофонами. І або піднімати електронну руку, щоб не разом говорити, або я буду до вас звертатись. Вікторія, я Так, знаю, доброго що дня, ви вітаю тут. всіх. О, все, клас. Дякую, дякую дуже. Можливо, почнемо з короткого фідбеку, як Наталя зробила на дослідження. Я знаю, що ви теж слухали.
Так, ви знаєте, з дуже великою цікавістю слухала. Насправді, я думаю, що ми всі робимо такі невеличкі кроки для того, щоб справді створити оцю культуру дружню до ветеранів на рівні кожної команди, на рівні нашої країни. Я слухала певні висновки робила з певними ну, там, певну інформацію, яку чула, я розуміла, що так, саме так воно і відбувається. Дуже мені відгукується. Справді розумію, що всі ми зараз маємо такий певний виклик в зв'язку з контекстом, в якому знаходимося. Так, це справді історія про те, що нам потрібно змінюватись, і дійсно коучингові інструменти це те, що я думаю, допоможе нам рухатись в напрямку створення цієї культури і в напрямку такої допомоги в адаптації тих, хто повертається до нас з війська. Для наших ветеранів, тому і дуже вдячна за це дослідження. Ви знаєте, кожне дослідження воно має таку надзвичайну користь, бо ми якби одразу відчуваємо цей градус. Да? Ми відчуваємо зворотній зв'язок. Ми будуємо свої системи політики, зважаючи на кожний відгук, на кожні висновки. Я вважаю кожне дослідження дуже великою таким кроком, ну, невеликим, маленьким кроком, але крокуємо ми точно всі до одної мети. Дякую, Наталія, Вікторія. Я знаю, що є таке певне вже створене професійне середовище. Там це HR-и та люди на інших посадах в компаніях, які відповідають в компаніях за повернення ветеранів. Тобто є щось схоже на клуб або ну, таку спільноту. І там ну, я впевнена, що ви обговорюєте якісь виклики, які стосуються цього руху. Оскільки ми зараз на коучинг-конференції, це про сенси, це про нові виклики, це про рішення нового рівня. Могли ви поділитись, от що ви бачите в цієї галузі, в цьому напрямку роботи, над чим нам разом зараз треба працювати, над якими меседжами, над якими сенсами, над яким переформатуванням? Так, я могла б. Я вважаю, що знаєте, насправді дійсно, я думаю, що в кожній компанії ветеранською програмою, ветеранськими політиками не може займатися одна людина, так? От у нас є така теж свій клуб, такий невеличкий, да, там, де ми спілкуємося, ділимося думками, думаємо про сенси, і насправді обрали зараз один з фокусів в створенні культури дружньої до ветеранів. Це насправді надання можливості керівникам та співробітникам краще розуміти потреби ветеранів і допомогти розуміти, як з ними спілкуватися, як їх підтримувати, як допомогти адаптуватися. І насправді у нас вже до кінця року ми створили такий план певних там подій, навчальних, просвітницьких подій, які направлені якраз на те, щоб створити. Допомогти зрозуміти і вибудовувати ці знання і навички, як саме спілкуватися не тільки з ветеранами насправді, да, а й між собою. Бо я теж зазначила, що одним з висновків дослідженні було те, що а чого ми говоримо не тільки про ветеранів, ветеранок, так, а не говоримо про нас, бо насправді кожен з нас має досвід війни, так, і ми всі являємось насправді оцією чутливою аудиторією один для одного. І з приводу цього ми організували вже HR-команда вже пройшла в Старлайті
тренінг з чутливої комунікації. Ми будемо організовувати до кінця року ці тренінги для кожних команд. Розуміємо, що треба допомагати, бо справді нам треба мати ці знання і розумітися, як справді будувати ці як допомогти нашим ветеранам, ветеранкам, які повертаються, адаптуватися. Тому я думаю, що так, це виклик, бо насправді це про зміни, про наші зміни у наших звичках, у тому, як ми будемо спілкуватися один з одним з ними. Тому так, маємо такий виклик і вже реалізуємо певні дії для того, щоб покращити нашу взаємодію і створити цю культуру дружньої до ветеранів. От для мене це прозвучало те, що ви сказали зараз про створення нової корпоративної культури. І от мені здається, що Наталі якраз є що додати точно, тому що ми з Наталією про це і говорили в нашій першій розмові по факту про переформатування корпоративної культури. Ну, я адепт створення середовища. Якщо ти хочеш певних змін, то треба створити для цього певне середовище, і в ньому змінюються люди. І коли ми втілюємо якісь процеси, то ми намагаємося їх вшивати. Тобто це не якісь разові речі, а ми робимо їх умовно обов'язковими з певними особливостями, щоб вони ставали як частиною досвіду працівника. Із програмами повернення ветеранів так само ми почали це. От ви зауважили, що вже там да, близько півроку назад. Ми почали насправді це ще в грудні 22-го року, саме в тому форматі, як і зараз. Ну і також ми працювали з цим ще в 2014 році. В нас близько 450 ветеранів працюють АТО. Там була концентрація саме на психологічну підтримку безпосередньо самих працівників з офлайн зустрічами. В 22-му році ми зрозуміли, що тут буде трошки інший формат і масштабність інша, і якраз оця складова, що не тільки ветерани, вони являються учасниками цього повномасштабного вторгнення, а і працівники інші, тому і члени їх сімей, тому тут треба будувати трошки інший підхід. Плюс зараз багато вже нових інструментів, онлайн-інструментів, що ми можемо це вшивати в наше повсякденне життя. Ми почали з 20 ветеранів в грудні 22-го року. Ми зрозуміли, що немає готових шаблонів, інструментів, методології, які ти можеш взяти фахівця, методологію і все. Ти людей навчив, і воно почало працювати. Ти там його трошки підкріплюєш. Ми зрозуміли, що нам треба вчитися цьому походу разом із ветеранами, з нашими фахівцями і керівниками. І залучили військового психолога, і разом з нею почали створювати саме те середовище, яке вшити в систему. Тобто є певна система навчання для HR, в нього є свій там чек-ліст для керівника і для команди, для оточення. Тому що тут дуже багато було з точки зору довіри, з точки зору середовища, етики, якщо ми говоримо про коучингові принципи. І дуже важливо, щоб всі розуміли, що коректно, а що може бути некоректно. Ну, навіть такі елементарні речі, щоб не підходили колеги, не запитували, а в тебе стріляли чи ні, а ти стріляв чи ні, а як ти себе почуваєш? Тобто люди ж можуть запитувати все, що завгодно. Плюс оцей момент умовної підтримки, що робити роботу за ветерана, бо йому може бути важко. Да? Це також досить некоректно. Тобто отакі поради навчання складається з того, як вести, які речі не робити, в тому числі, а не тільки що робити. І як я сказала, це вшито в систему, тому що команди проходять це навчання, керівник, HR, і керівник зустрічається з працівником з певною періодичністю. Там є гнучкість, тобто там перша зустріч обов'язкова, далі вже вони з HR дивляться по ситуації. Тут також вже да, є реалізація цього одного з принципів одної з компетенції коучингу, що це адаптовано і під ветерана, і під команду, і під керівника. Але це відбувається, і всі розуміють, що це треба робити. І тут якраз да, про цю групу, да, про ком'юніті. Тобто це не робить тільки HR. Тобто всі учасники процесу розуміють, що вони мають залучатися. Якщо говорити, що важливо
точки зору корпоративної культури і цінності, є речі, які нам було зробити не дуже складно, тому що це було базово в нашій культурі. Але те, що я чула від інших компаній і розумію, що це може бути проблемою або не викликом, що не можна почати робити купу всього для ветерана, якщо ви нічого не робили до цього, або дуже мало робили до цього для своїх людей. Тобто, якщо у вас немає в компанії підтримки для інших працівників, і ви тут, і психолог, і реабілітація, і дружини, а ви до цього нічого ні для кого не робили, це буде створювати дуже великий дисбаланс. І ветеран буде почуватися ще гірше, навіть якщо йому буде від цього корисно, тому що він буде виділятися не дуже якби коректно по відношенню до інших працівників. І ці працівники будуть негативно до цього ставитися. Плюс у цей момент, що є досвід всіх участі в цій війні, тому нам з цим простіше було. Чому? Ми почали робити корисні речі для людей тільки як почалося повномасштабне вторгнення. І курси, і тренінги, там психологічна підтримка, що з сім'єю. Навіть у нас є курс електронний, як діяти під артобстрілами, що робити у випадку ядерної небезпеки, потім блекаути. Тобто є підтримка для людей під ці ситуації. І так само для ветеранів, враховуючи особливості, є також окрема підтримка і для членів їх сімей, тому що вони потрапили в інші умови, які більше відрізняються від умов інших працівників. Але оцей момент, що є розуміння, чому це робить компанія, і є підтримка від команди. От чому є та підтримка команди? Чому вони готові до цього? Не чути. Тому що в них немає питання внутрішньої несправедливості, тому що для них також компанія створює умови і там матеріальну підтримку, якщо щось сталося, якщо там житло постраждало, чи рідні постраждали, а не тільки для ветерана, якщо він постраждав. Тому отут момент, мені здається, який буде важливий і взагалі є викликом для організацій, створювати оцю внутрішню справедливість. Тому що давайте будемо чесними, в деяких компаніях ця тема стала трохи хайповою. І HR-и почали щось робити, бо всі про це говорять, але чи роблять ці компанії системно щось для інших працівників або для тих працівників, які також тим чи іншим чином могли постраждати або потребують підтримки в цій ситуації. От, наприклад, той же корпоративний психолог. У нас він був і до ситуації з повномасштабним вторгненням, і всі мали можливість до нього звернутися і записатися, і ми робили акцент саме на регіони, на робочий персонал, де це не прийнято, ми там це просували. Ось, тому це не викликало таких суттєвих прямо кейсів. Це було сприйнято нормально, і ні в керівників не виникало питання, чому ми маємо забезпечувати робоче місце їм в будь-якому випадку. Наталя, тому а що можна це культура. попросити? От я чую, що за всім, що ви кажете, стоїть потужна система, яка напрацьовувалась тривалий час. От якщо можна її намалювати, ну там не буквально намалювати, а от просто розкласти. Тинс, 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 отак воно виглядає. Ви сказали, там якась перша зустріч, потім те-те-те, давайте колектива те-те-те відбувається. Якщо не проти, я поділюся, в мене є слайди, воно так буде ще Давайте. структурованіше Давайте. А я виглядати. Поки Зараз ви відкриваєте, скажу, що, колеги, я бачу, що Тетяна Щербина написала питання. Пишіть теж питання. Зараз я свої задам, і потім буде можливість поставити ваше також. Відкривається презентація, Наталя? Так, щось я не можу, Вікторія, не у вас бачу. Потім теж щось є, щоб я от по часу правильно спланувала, що ви показати хочете? Або ми... Я насправді хотіла трошки поділитися досвідом того, що ми вже... Зараз, як тоді ми дивимося це, і я тоді вас попрошу показати, добре? Тому що це так. Дуже важливо і дуже цікаво для нас всіх. Зараз хвилинку, щось воно не можу я піймати свою презентацію. Тому що ваш досвід, знаєте, оскільки тут більшість людей – це коучі, дуже допоможе якраз усвідомити, де тут ми і як нам бути корисними в цих ваших вже готових системах. Зараз хвилинку, я спробую включити. Тож, колеги, додавайте ваше питання обов'язково так, щоб вам потім було все абсолютно ясно, що з цим робити. В чат ставте, будь ласка, питання. О, є, бачу.
Є, да? Так. Добре, тоді що важливо? Так, що ж мене не листається? Давайте, може, буде не дуже гарно, але видно. Видно? Видно. Ключове те, що я зрозуміла досить нещодавно, насправді, десь місяці 2-3, що підтримка ветерана починається не тоді, коли він демобілізується, а коли він мобілізується. Тобто, ветеран має відчувати цю підтримку з моменту, коли він пішов у військо. Тоді в тебе зв'язок зберігається, і в тебе немає такого контрасту між тим, як людина пішла, і потім людина повертається. Плюс ти розумієш, що з нею відбувається цей час, і ти можеш тоді запропонувати відповідні умови, роботу, і немає оцього великого гепу між тим, яка людина пішла, яка людина прийшла, що компанія не готова. Тому що багато говорять про те, що люди звільняються і не хочуть ніякої роботи, їм нічого не треба. Вони кажуть, я хочу відпочити, або взагалі я хочу там щось переосмислити. І коли ти підтримуєш цей зв'язок з ветераном постійно, тебе мінімізується цей ризик. Як це в нас реалізовано? Ось тут є пункти, як це працює. Ми одразу допомагаємо матеріально. Це пов'язано з тим, що в будь-якому випадку, коли військовий йде, йому треба щось купити, якісь базові речі. Там. Ми даємо обмундирування. І ми обмундирування даємо не тільки разово, ми по сезонам його забезпечуємо, ще в залежності від потреб, тому що хтось знаходиться в різних зонах. І коли оцей контакт відбувається, ти розумієш, що з бійцем, і він розуміє оцю підтримку компанії. Потім ми пишемо новини про них в компанії. Тобто дуже багато наших мобілізованих вони отримують військові нагороди. І ми про це пишемо, хто хоче. Тобто вони про це нам говорять, і ми про це пишемо всередині, в наших внутрішніх соціальних мережах, в розсилках. І це ми якби показуємо їхню цінність, плюс цей зв'язок з компанією залишається. І те, що вони самі говорять, вони дуже дякують компанії за підтримку, і це посилює ще внутрішній HR-бренд. При тому, що ми про це не просимо, просто вони, коли розказують про це, вони самі це цитують. Якщо там щось потрібно, там, де ми можемо допомогти з військовим певними речами, ми також допомагаємо. Звичайно, підтримка при пораненнях. І отут в нас новий проект з'явився. Я дуже його брадила всім, тому що він якраз про зв'язок працівників, які працюють, і військових. Корпоративне волонтерство – це коли наші працівники відвідують поранених. Наших. І там і в нас вже є ветерани, які повернулися, які учасники цього проекту відвідують поранених працівників. У нас ще є допомога бригадам військовим. Ми військових бригад відвідуємо поранених. Але тут в момент, якщо сконцентруватися на працівниках, це дуже сильно так дає оцю зв'язку і підтримки, і об'єднання працівників, які працюють, і працівників, які воюють. Тому це якраз цей культурний момент і питання внутрішньої справедливості і розуміння середовища. Плюс це дозволяє працівникам, які працюють, реалізувати свою цю волонтерську частину сенсову через компанію. Також матеріальна підтримка в разі інвалідності і загибелі це як частина цінностей компанії з точки зору забезпечення базової безпеки. Про що це? Компанія має залишатися таким стабільним гарантом для людей, незалежно від того, що відбувається зовні. Це якраз один із елементів цінностей компанії Kernel, який був завжди. І якщо ми говоримо, як це було реалізовано просто для всіх працівників, там, коли почалося повномасштабне вторгнення, це виплати зарплати наперед і допомога з евакуації, там, компенсація житла і так далі, призупинення виплати по кредитам. Тобто, що тут важливо? Що компанія є таким оплотом стабільності, незалежно від того, що в світі відбувається. І це дозволяє утримувати людей в компанії і показувати в справах оту цінність людей, тому що дуже багато до війни казали компанії, що люди їхня цінність. Але коли почалося вторгнення, ми бачили різні рішення. І наша була задача, моя як HR-а і менеджменту, оцю цінність людей в компанії показати діями. І от оці речі це також про показати це діями. І це якраз про той елемент культури,
який реалізований в компанії, і той, який допомагає забезпечувати і відповідне відношення людей до компанії таке саме, тому що в нас були складні часи, в нас було там фінансові складності на початку, тому що коли море закрилося, ми там півроку не працювали, в нас було досить високе кредитне навантаження і багато товару ми не могли вивезти його, і ми там частинку зарплати знижували. Але в нас не було ні масових звільнень, нічого. Тобто люди, ми просто сказали, дивіться, зараз нам треба тут протриматися, давайте протримуємось разом. І це так і відбулося. І це такий, в тому числі, відкритий діалог. І це теж про принцип, про одну з компетенцій коучингу. Коли ми відкрито кажемо, тут у нас все добре, ми вас підтримуємо, ось у нас складність, дайте нам, давайте ми протримуємося. І буквально потім в листопаді, коли море відкрилося трошки раніше, в листопаді ми свою ситуацію вирівняли, бачили, що ринок підріс, ми ще й підвищили зарплату. І це от такий взаємообмін і відкритість між всіма. Ну і приклад відкритості ще, як на мене, як HR дуже важливий, ще якщо ви щось змінюєте, навіть ви втілюєте якісь умови погіршуєте, просто скажіть про це завчасно, ніколи не робіть це постфактум. Скажіть, щоб люди мали можливість прийняти рішення. Тому оцей такий елемент довіри, відкритості, він важливий в комунікаціях з усіма. Якщо йти далі, так, щоб по пунктам, ну от пам'ятку ми зробили, от коли ветеран, це така практична вже штука, да, ви бачите тут, коли ветеран повертається, він одразу має бачить, що в нього є, які в нього є можливості. І він може цим скористатися, звичайно ж, при дотриманні конфіденційності. Але оцей момент пам'ятки, він дуже важливий, тому що коли ви про це розказуєте, просто комунікуєте, він частину запам'ятає, частину ні, забуде, дати щось в руки. І як цим скористатися? Бачите тут, ага, санаторна реабілітація, медична підтримка. Що він може мати нове робоче місце, контакт психолога, телеграм-канал, потім діагностика психологічного стану окремо від психолога, діагностика фізичного стану, окремо контакти. Тобто, що людина може сама приймати рішення. І це, до речі, теж про одну з компетенцій коучингу. Тут, де він... Де йому, ну якби ти йому показуєш можливості, а він сам обирає. Тобто людина сама обирає. Тут, до речі, дуже класно працює ще телеграм-канал, тому що люди можуть не розуміти, що їм потрібна психологічна підтримка. Плюс це не дуже, ну, в регіонах це не дуже вітається, це вважається таким чимось екстраординарним, якщо по фізичному здоров'ю ще більш-менш люди можуть звертатися, то психологічному ні. Але в телеграм-канали, коли щотижня військовий психолог відповідно до тематики пише там, які можуть бути симптоми, які можуть бути ситуації, людина може займатися самодіагностикою, тобто ти в неї цей запит можеш створювати таким чином, не давлячи, не розказуючи, а просто через створення середовища, через додавання інформації, де може бути ті стимули, які будуть стимулювати його допомогу. Плюс оцей момент роботи з сім'ями, він також дуже допомагає, тому що багато, ну, жінки впливають на чоловіків. Я зараз гендерну цю штуку приберу, тому що в нас 100% ветеранів, от нас саме в компанії, це чоловіки і в них дружини, тому я зараз не кажу ветеран-ветеранка. І вони мають вплив на них. І з одного боку, з іншого боку, це у нас жінки є сільська місцевість 70%. Ці жінки взагалі не звикли займатися собою. І ти з одного боку даєш їм підтримку, яку вони дуже рідко взагалі отримували. З іншого боку, вони розуміють, що це працює, і вони залучають чоловіків. Тобто це теж таке, якби, створення додаткового середовища, коли ви можете допомагати ветеранам не напряму, а через поширення оцього середовища підтримки, і через дружин це також гарно працює. Якщо говорити про от, що входить в саму програму тезово, да, от робоче місце, дуже важливо адаптувати робоче місце під ветерана, знаючи і фізичні можливості, і побажання його. Зараз ми ще от навчання будемо проходити з HR-ами, щоб враховувати саме його військовий досвід, тому що
Ми недооцінюємо до кінця ветеранів. Вони працювали, жили в дуже складних умовах, і результат створювали в дуже складних умовах. Тобто вони вже мають нові скіли. Вони суттєво покращили свою там уміння працювати в стресі, результативність, робота з обмеженими ресурсами. Плюс вони мали якісь свої певні військові спеціальності, які також передбачають певні обов'язки і певні навички. І ми зараз вивчаємо, що та чи інша спеціальність означає, щоб їх військовий досвід розглядати теж як HR. І по нашим ветеранам, і по ветеранам з ринку. Це якраз от підготовка HR-ів і керівників до роботи з ветеранами з точки зору професійного, а не лише з точки зору психологічного. Наталія, можна я Фізичне тут здоров'я. питанням вклинююсь, Да. Тому що отут я якраз і бачу таку гарний потенціал для створення чогось спільного з коучами. От якраз оця Перетин. переадаптація, апгрейд. Так, як ви це плануєте робити і робите? Чи є там для коучів потенціал для співпраці? Такі продаючі питання. Це, до речі, дуже важливе питання. Чому? Тому що багато я сама задумалася про це. Спрацьовує інколи по ветеранам, щоб ти їх повертаєш не на те саме робоче місце, а на робоче помісце, яке пов'язане було з їх попереднім досвідом, там умовно там в безпеку їм. Ти пропонуєш якісь вакансії їм напрямку безпеки, бо це їм стало ближче. Але це тільки, знаєте, такий на перший погляд. Тобто цей момент, що вони можуть, що ні HR до кінця може не розуміти, ні ветеран до кінця не може не розуміти, де він тепер себе може тепер застосувати ефективно. Тому тут коуч міг би допомогти, тому що момент, який є по ветеранам, вони можуть не знати, що вони хочуть зараз. В них може бути втрата сенсів. А фінансово вони можуть якийсь час не працювати, і саме через це вони можуть звільнятися. І оця допомога в тому, щоб шукати сенси, де себе примінити, де бути корисним. Оце дуже важливо. Чому? Тому що їм може здаватися, що вони тут роблять щось менш значиме, чим вони робили там. І Так. оце знайти оце значиме в цивільному житті, це дуже важливо. Ось, і отут коуч може допомогти, тому що HR не завжди може з цим справитися. Це треба. Ну, я пам'ятаю і навчання з коучингу, і сесії, як проводила. Це така дуже глибока робота. Але запит на це є. Тут треба тільки вміти це ветерану продати, тому що, якщо знову ж таки, навіть психолога не так просто продати. Да, то тут треба вміти в це зайти, що це як той, хто дом допоможе, ще щось. Ну, тобто треба про цим над цим разом подумати. Але це якраз те місце, де варто співпрацювати організації ветерану і коучу, тому що це буде допомагати. Як продавати це бізнесу? Це буде допомагати бізнесу утримувати ветерана, щоб він не звільнявся. А є Клас. проблема з утриманням. Ось Давайте в нас будемо вона не. спільно над цим думати. О, я просто, ну, з великою повагою дивлюсь на те, що ви робите. Ну, ви дійсно лідер своїй галузі і не в бізнесі, не тільки в бізнесі, а на цінностному рівні. Круто, дуже. Якщо, Наталі, я не знаю, якщо вам, ну, ці матеріали можна буде нам якось теж надіслати, тому що я, мені здається, це, ну, класна така методичка для багатьох, і, можливо, і коучі теж на це подивляться, хоча б ці два слайди, я буду вам дуже вдячна, якщо ми зможемо цим поділитись з колегами. Як ви думаєте? Да, добре, частиною ми зможемо Тут поділитися. хоча б Тут теж ще один тебе момент, який я показано. хотіла сказати, який важливий дуже по ветеранам, бо про нього, ну, десь говорять, десь ні, бо є умовно лікування, просто є психологічна підтримка. Але я б ще звернула увагу на фізичне здоров'я, на фізичну діагностику. Чому? Тому що коли нічого не болить умовно, да? Або коли ветерана базово вилікували, то він на здоров'я не звертає увагу. Але військові вони перебували досить довгий час в складних умовах фізичних.
з там недосипанням, з складним харчуванням там і так далі. І в них базово може бути низький рівень основних показників по вітамінам і так далі. Плюс можуть бути інфекції, які не проявляються. І оця фізична діагностика, чекапи, це теж дуже важливо. І ми для наших це в нас поза бажанням, але там, де в нас ми робили, то там були і в тому числі інфекції виявлені, ті, про які люди не знали. Тобто цей момент базового здоров'я, тому що коли, якщо тебе базове здоров'я не закрите, то тобі психологічна підтримка, її нема на що накладати. Ось вона провалюється через там постійну втому і так далі. Тому фізична діагностика вона також дуже важлива для цієї категорії людей. І окремо про спільноту я б ще сказала не про спільноту, а про цей момент розуміння керівник, працівник. Є навчальні програми, є вебінари, є там методички. Але зараз от ми зробимо ще виставу. От є вистава «Звір», куди ми запрошуємо всіх керівників, і потім там 1,5 години рефлексія з фахівцями для того, щоб не просто розуміти, а відчути. Тому що у нас є кейси. Керівник каже, от я пам'ятаю, з керівником елеватора говорила. Він каже: от цей апарат, він раніше був майстром зміни, і він посміхався. Зараз він мало посміхається. Я до нього підходжу, як справи? Він каже: нормально, але він мало посміхається. Ось, тобто, і керівники це помічається. До речі, теж дуже важливо. Це те, що їм не байдуже, і вони кажуть: ну, умовно, він каже: я розумію, що мені, мабуть, ну я його так не дуже чіпаю, ось, але до кінця оцей запит є, що з цим робити. І от ми і через виставу, через мистецтво допомогти, аби не допомогти, а от через відчуття передати, да, для того, щоб оцю спільноту зробити теж більш справжньою. Це теж через, ну, ще Розширення, які, да, так. розширення, і це нові інструменти, тому що, ну, є навчання, є методичка, але через відчуття це буде створювати інший досвід. Який буде зрозумілий, я думаю, після цього, ну, буде навіть і будуть якісь речі, які будуть зрозумілі без слів, і не треба буде деякі речі пояснювати. Це як нові інструменти, які ми також пробуємо. І ще один важливий момент, який я хотіла зазначити, ми його от тільки почнемо робити, не знаю, чи є, може, досвід, чи є досвід, так, де це в нас тут? Тут. У інших компаній, поділіться, можливо, в Транатмедіа є. Що оцей момент, що Зараз робити, коли просимо. ветеран? От знаєте, є тому що є такий момент незручності. От, як сказати, що ми вдячні? Да? І ми будемо запускати оцей флешмоб «Долоня до серця» для того, щоб просто це стало такою культурою. Що ти бачиш ветерана, і ти прикладаєш долоню до серця всередині компанії. Це з одного боку, щоб не треба було нічого щось лишнього говорити, щось штучне робити. З іншого боку, це вияв такої пошани, вдячності, і він такий і без слів, і простий, але як елемент в тому числі такої культури вдячності до ветерана. Можливо, тут також є вже якісь напрацювання в колег або є якісь думки, тому що цей момент ми з колегами говорили і. Чи люди не знають, як діяти, хочуть щось зробити, а не знають до кінця, чи буде доречно це, чи недоречно. Ось тому ще Ваш отакий досвід, так, елемент дуже, культури. дуже важливий. Клас, супер. Наталя, ви ще залишаєтесь, так? Я зараз Не хочу ще можу. історію. Мене вже тут просять вийти, А де ви де я що? зараз знаходжуся. Да, А, да, да. я зрозуміла. Тоді я вам хочу сказати велике дякую за оці інсайти, за цей досвід, розширюючи дуже, і за те, що ваша компанія робить, тому що ви робите не тільки для своїх колег і не тільки для компанії. Це ж все вірусний ефект. Так, ви створюєте середовище, яке має імпакт на наступне середовище, на середовище більш широке, на наступне коло. І це дуже великий вплив. Я вам дуже дякую, Наталя, і за час, і за матеріали, за те, що підтримали нашу ініціативу. Я зараз вас не бачу через слайди. Так. Ага, добре, Я тоді тоді я. звертаюся до Вікторії, так? Тому що в нас там наступний виступ буде з перекладачем, щоб ми перекладача не затримували також.
Наталія, поки Вікторія зараз буде відкривати, зараз ви переберете. Я хочу Угу. задати вам обом Не питання змагайте. від Тетяни Щербини. Таке, от, ну, коротке питання, коротка відповідь. Якщо ветеран не довіряє HR, що ви з цим робите? От, хто готова відповісти? Щось не прибралась у вас презентація? Ой, зараз хвилинку, А? зараз я Я спробую. можу, знаєте, що зробити? Я можу зібрати вас, оце співорганізатора, можливо, воно тоді це відключить. Або, можливо, Каріна може допомогти. А можете відключити, бо Каріна, щось можете десь допомогти? нажала, і Будь в мене тут ласка, взагалі відключити пропав Наталю екран, від да. співорганізатора просто, і тоді воно прибереться все. Зараз Каріна зробить. Вікторія, ви тут? Так, я тут. Просто через презентацію я вас не бачу також. Питання от до Наталі, Вікторії, або ми Наталі вже відпускаємо, напевно, раз вже просять. Наталі, я Я вже не буду затримувати, відключилася. просто дуже-дуже дякую. Дякую. Ми тоді з Вікторією Дякую. завершимо. Дякую. Вікторія, тоді вам питання і про ваш досвід. Про що робити, якщо не довіряє ветеран HR, якщо таке було? Ви знаєте, я можу сказати, що поки що ми стикаємось з різним досвідом, не поки що, да, ми стикаємось з різним досвідом, з кимось з наших у війську підтримували зв'язок постійно керівник, деякі команди підтримували зв'язок, і HR підтримував, і там була найпростіша ситуація, да, коли повертається ветеран, то якби цей зв'язок не був порушений, да, і повертається, і виходить, що дуже комфортно, ну, довірлива оця атмосфера, да, вона існувала, її не потрібно додатково створювати. От. А якщо відбувається, що HR не довіряють, я там можу там, припустити, да, чому це могло бути. Да? Можливо, керівник не спілкувався загалом з людиною, яка була у війську, або команда не підтримувала, і HR не підтримували зв'язки. Якщо припустити, що нічого з цього не було, зараз ветеран повертається і треба налагодити цей зв'язок. Ну, якщо є прям конкретний кейс, я буду вдячна людині, яка задала питання, конкретизувати. Можливо, я трошки відійду в бік, бо не розумію конкретну ситуацію, так? Але зважаючи, як налагодити, якщо взагалі нічого, от я думаю, що це можливо лише якщо як іти шляхом налагодження зв'язку, да, довіри просто з незнайомою людиною. Коли показуєш свою готовність допомогти, показуєш, що створено від компанії для того, що є певні сервіси, політики, спілкуєшся з людиною, просто періодично питаєш у неї, як справи, чи потрібно чимось допомогти, залучаєш до цього керівника, залучаєшся до вантуванів або до там процесу адаптації, якщо він прописаний в компанії, не знаю, у кого як діють політики, на якому рівні розвинуті, але якщо прописати план адаптації, в якому і все пояснити людині, це яка повернулася, да, і демонструвати своєю поведінкою, що все, що робиться, це робиться для того, щоб створити атмосферу, умови для того, щоб людина ефективно працювала, допомогти їй реінтегруватися. Я думаю, що це прості Це про дії. безпечне Прості середовище. дії, так? Так, дійсно, які про це про демонстрацію того, що ми для тебе готові оце Безпечно. зробити, це безпечно, ми допоможемо тобі, готові Клас. допомогти, готові тебе слухати. Я думаю, що це, Це теж ну, там, я, коучинг-підхід. так. Саме так, я думаю, що нічого там такого нового я не сказала, але це прості якісь речі, просто побудувати, відбудувати, да, відносини, довіри, які
були, я не знаю, може були порушені, може, в принципі, не були і побудовані, Це так? про Але безпеку. просто так. Вікторія, ви казали, що ви нам хочете щось показати, і це нам дуже-дуже важливо, особливо, якщо ви нам покажете оцей простір для співпраці. Єдине, що я дуже, оскільки в нас там попередні наші виступи з'їхали, а в нас наступний ми до перекладача прив'язані. Якщо ми з вами змогли 5 хвилин це показати, це було б дуже круто. Давайте я спробую. Я насправді готувала, зважаючи на те, що це ми говоримо, да, це тиждень коучингу, ми говоримо про нього, так? Я хотіла показати, що як один із елементів коучингу активне слухання, як він працює, да, як ми його використовуємо, які маємо інсайти, що як сприяє покращенню. Оце саме хотіла. Давайте. Більше буду говорити, ніж, але ви буду виводити на екран зараз. Дайте секундочку. Давайте, це дуже корисно. Правда? Ще й на нашому таблеті. Дуже дякую. Давайте Це окремо. рухатись. Існує принцип нічого про ветеранів та ветеранок без самих ветеранів та ветеранок. Ми віримо в Starlet Media, що такий підхід – це основа для будь-якого правильного рішення та стратегії. При цьому важливо не залишати його такою красивою вивіскою, а справді запроваджувати в життя. Сьогодні я хочу з вами прямо так коротенько поділитися нашим досвідом цього активного слухання, задіяння, да, інсайти та покращення, які ми завдяки ньому отримали. Я розкажу 5 коротких історій про різні етапи створення нашої ветеранської політики і сподіваюся, що вони підтвердять важливість активного слухання як елементу коучингу і допоможуть вам в реалізації ваших ініціатив чи ну, ініціатив будь-яких створенню політик, так? Кожне рішення, навіть дуже корпоративне, починається з людських історій. Можливо, я в це вірю, бо працюю в найбільшій медійній компанії країни, де історії наше все, але в нашому досвіді було саме так. В грудні 22-го року наша співробітниця-захисниця декілька днів перебувала в Києві у відпустці. Вона приїхала на локацію в офіс, щоб побачити зі своєю командою. Зустріч була радісною, але поглядаючи на те, як працює команда, як працює її редакція новин, вона тихенько сказала: «Я не думаю, що зможу повернутися з війни, навіть якщо виживу і вона закінчиться». Насправді це були слова, які стали стимулом для старту нашої роботи з дослідження міжнародних практик, консультацій, напрацювання комплексної корпоративної стратегії підтримки ветеранів і ветеранок. Коли стратегія була написана, ми знову звернулися до представників і представниць досвіду в центрі уваги нашої корпоративної політики. До речі, не тільки самі ветерани і ветеранки, а й воїни, що наразі проходять службу, їх сім'ї і сім'ї загиблих. Їх зворотній зв'язок був для нас дуже цінним і вніс свої корективи у нашу програму. Наведу приклад. Мені, як людині, яка розробляла бенефіти та сервіси для підтримки цих груп, хотілося максимально широкий спектр покрити допомоги. Наші ж воїни і ветерани сказали, що варто сконцентруватися на сервісній допомозі і виключити з переліку широкі фінансові виплати, там, крім випадків поранень і загибелі. Їх прагматизм і фокус на підтримці потреб та гідності, а не на благодійних виплатах, змінив ракурс, і ми більше фокусувалися саме на сервісах. Або інший ракурс, більш затребуваним, ніж психологічні групи підтримки для наших жінок, які очікують на своїх коханих з війська, виявилась допомога з побутовими питаннями. Зараз будемо починати роботу над відповідною програмою підтримки для цієї цільової аудиторії. Поки ми працювали над програмою, почули від колег, що на одному з наших активів працює ветеран АТО, який не може продовжувати службу через стан свого здоров'я, але дуже хоче продовжити допомагати побратимам і посестрам. Він багато волонтерів до цього, але це відчувалося для нього недостатнім. Цього ж тижня ми зустрілися з ним і домовилися про спільну роботу над ветеранськими проектами групи. Наразі він координує наші
регулярні заходи підтримки в центрах реабілітації поранених військових, і він став нашою такою точкою швидкої консультації та діалогу про військовий ветеранський досвід. Дякую йому за це принагідно. Чим більше ми працювали над ветеранською програмою, тим більше розуміли, якість досвіду повернення дуже залежить від якості зв'язку під час служби, якраз стосується питання, яке було, на яке відповідала. Ми зрозуміли, що у нас має бути система, що забезпечує регулярний емпатичний зв'язок зі всіма нашими цільовими групами. Стало ясно, що ми потребуємо окремої людини для цієї ролі. Ми створили посаду HR Veterans Partner і почали шукати цю людину. Ми провели десятки співбесід, інколи вони були виключно про активне слухання. До нас приходили і ті представники досвіду, яким важливо було поділитися з нами своїм болем, складнощами, з якими вони зіштовхуються. Я насправді дуже вдячна їм за довіру і за те, що завдяки цьому я змогла поглибити моє розуміння теми. Більшість же кандидатів довела, що працевлаштування ветеранів про це не тільки про соціальну дію, а й про переваги для бізнесу і про посилення наших команд, бо насправді їх бажання діяти, допомагати, знання і набути навички – це велика цінність. Ми найбільша медіагрупа країни, тож точно не можемо собі дозволити піклуватися тільки про своїх воїнів та ветеранів і ветеранок. Всередині ми сформували місію формувати не тільки корпоративну, а й національну культуру дружню до ветеранів та ветеранок. В нашій роботі десятки ефірних та діджитальних проєктів, присвячених ветеранам та ветеранкам. Ми віримо, що різноманіття досвідів потребує різноманіття представленості, тож маємо і продовжуємо створювати художні документальні проекти, розважальні реаліті-шоу, маркетингові проекти. Про один з них цього тижня говорить не тільки вся Україна, а й світова преса. Ми творитимемо нову історію стосунків любові і сприйняття разом з Олександром Будько на позивний Терен. Доводитимемо разом, що любов переможе темряву, а здатність по-справжньому чути одне одного може зробити цей світ кращим місцем для всіх. Я вам дякую щиро за можливість поділитися досвідом Starlight Media. Знаєте, про що я подумала зараз? Що в ваших руках потужний інструмент впливу, і дійсно від того, яку атмосферу ви в команді створюєте, які сенси, які цінності ви впроваджуєте в компанії, залежить те, який продукт потім ви робите, який впливає на суспільство. І Абсолютно. наскільки я розумію, Вікторія, ваша персональна робота, інвестиція – все дуже велика. Дякую вам за те, що ви робите, і за те, що ви зараз час інвестували в зустріч з нами. Дуже так, бачите, в мене навіть голос тремтить від того, що ви розказали. Я вам дуже вдячна за час, за те, чим ви поділилися, те, що ви робите для суспільства, за те, який голос вас звучить.